Впродовж 25 хвилин тривало бойове зіткнення нашої розвідгрупи з противником, який підійшов зі сторони населеного пункту Золоте. Один військовослужбовець, на жаль, отримав поранення. На даний час життю його загроз немає. Блокпост механізованої бригади був обстріляний зі стрілецької зброї з населеного пункту Жолобок. Втрат серед особового складу немає. Взводний опорний пункт був обстріляний з БМП-2 АГС-17 та зенітної установки ЗУ-23-2. Обстрілювали зі сторони населеного пункту Сокольники. Тут так само обійшлось без втрат.